матушки вашей, что я не сплю ночей, а не мечтая. Этот мальчик, которого зовут Саша Дубчак, в самом начале жизни, в самом начале творческой жизни, это совершенно точно. Смотрите, как мы волнуемся за него, за то, что он волнуется, и как мы с ним вместе переживаем. У каждого из нас, кто связан с творчеством, это когда-то было. Сегодня мы говорим с людьми, которые часто бывают у нас на телевидении. Ну и справедливо. Почему? Потому что они молоды, они профессионалы, они умеют сделать так, что культурная жизнь Витовского района по-настоящему заметна. Не правда ли, Сергей? Да, Виктор Данилович, абсолютно правда. И спасибо вам большое за добрые лестные слова. Мы вместе с руководством Витовского района прикладываем максимум усилий для того, чтобы социокультурная жизнь в одном из наибольших районов Николаевской области была активна. Нам в этом помогают наши директора домов культуры, заведующие сельских клубов, руководители музыкальных школ, руководство района. И все вместе общими усилиями культура находится на уровне. Если говорить вот как раз о культуре, кто такие люди вашего района? Кто они? Они же отличаются каким-то образом, допустим, от тех людей, которые живут в Казанковском или Кривоозерском районе, или в том же Баштанском. Что вас отличает в первую очередь от других районов? Ну, особисто мені здається, що відрізняє нас саме той факт, що ми знаходимося територіально близько до міста Миколаєва. І це, на відміну від дальніх районів Миколаївської області, дає нам певні переваги. Наші жителі, люди, які отримують культурний продукт, можуть його побачити не лише у тих заходах, які організовують будинки культури, сільські клуби, у їх місцевості, але і відвідати місто Миколаїв. І ми з Катериною Олександрівною започаткували такі заходи, які спрямовані на те, щоб дітей, дорослих виконавців із їх сільської місцевості привезти в місто Миколаїв на одні з найкращих майданчиків Миколаєва і області, і щоб вони мали змогу там реалізувати. Скажімо, нещодавно до Міжнародного дня музики ми проводили у Миколаївському обласному художньому музею імені Верещагіна тематичну соціокультурну акцію до Дня музики, де діти із сільських музичних шкіл мали змогу побувати в одному із найкращих салонних залів міста Миколаєва за чудовим роялем і своїми педагогами.
Ну, кстати, вот в их жизни уже понятие Николаев, город, конечно, присутствует очень крепко, потому что и Первомайская, и Шевченково, и другие крупные села, которые относятся к Витовскому району, там же люди буквально по утрам ездят на маршрутках работать в Николаев, правда же? А ребята, допустим, постарше, они могут и на выходные дни, и на Советскую просто съездить, на Соборную, правда же? И там побывать, и в кинотеатре, если... Какая подвижка сейчас осталась? Я не хочу, не хочется мне сейчас на эту тему так педалировать, что... Но действительно, в те годы, когда все разрушилось, и культура районов любых тоже в первую очередь пострадали, заросли... Дома культуры, просто клубы. Какие подвижки сейчас делаются? Хочу зазначити, що от з 1991 року, коли відбулася перебудова, да, заклади культури у сільській місцевості зазнали певних втрат. Було відрізано опалення, були зменшені штатні одиниці. Але у тих з населених пунктах, де були вдалі керівники, і які особисто самі розуміли, як керівники, що за сферою культурою майбутнє... Керівники хазяйств, да? Підприємств. Вони розуміли, що культура на селі – це фундамент побудови і відродження нової держави, і вони своїми вчинками, на своїй харизмі, на своїми якостями змогли зберегти ті осередки культури. Але зараз, от минуло вже 25 років, і завдячуючи новому керівництву Вітовського району, генерації нових керівників, зміцнюється матеріально-технічна база, створюється... Це ми обов'язково ще на цю тему поговоримо. Мені цікаво, ви знаєте, Сергій, що мені цікаво, і Катерина, мені цікаво от зараз естетический дух людей, которые участвуют в таком понятии, как самодеятельность. Аматорство, будем таким образом говорить. Вот вы говорите, что руководители идут навстречу, но не востребованность людей к тому, чтобы выйти на сцену и спеть народную украинскую песню или станцевать украинский танец, она же никогда не пропадала, не правда ли? Ну, ваши слова можно комментировать высловом «хлеба и зрелищ». То есть человеку что надо? Быть сытым, материальный достаток иметь, но и, разумеется, зрелище – это те самовыражения своего внутреннего мира, которые мы наблюдаем в закладах культуры. И когда человек сыт, у него душа поет. Ну, собственно, когда голоден, наверное, тоже поет душа. И вот в это сложное время, во время турбулентности, 90-е годы, когда все было разрушено и не было в достаточной степени хлеба, то люди, видимо, восполняли недостаток финансовый, восполняли своими душевными, духовными качествами, и песня, наверное, была спасительным кругом, который держал людей на плаву жизни. И в подтверждение ваших слов сейчас будет звучать песня. Спасибо.
кто в этом случае больше доволен? Те, которые выступают на сцене, они не могут уже без этого. Им хочется. Это не профессионально. Это вот так вот. Ну, раньше называлось самодеятельность. Виктор Данилович, это был яркий пример того, о чем мы с вами говорили. Да. Коллектив из Пересадовки под руководством Натальи Ростовецкой-Дяченко, которая, собственно, исполняла песню. А хореографический коллектив «Эксклюзив» – это те девушки, молодые женщины, это те мамы, которые приводят своих детей в Дом культуры заниматься каким-либо видом творчества, и сами не смогли усидеть на лавочках рядом с Домом культуры, и пошли в Дом культуры, и для себя организовали хореографический коллектив, и стали в нем выступать. Вот таким образом. Но сейчас мы поговорим о другом жанре самодеятельного творчества. Это, ну, прежде всего, кто из людей, которые хотят показаться на сцене с самого детства, да, они хотят что-то почитать. Ну, расскажи стишок. Первое, что говорят в любых компаниях взросло-детских, да? Ну, ты расскажи стишок. И человек хочет почему-то не прозой говорить, а хочет все это рассказать через рифму, и чтобы ему поаплодировали. И сам же, наверное, он в это время каким-то образом переживает, правда же? Давайте сейчас посмотрим один сюжет и поговорим после этого. Учасники соціокультурної акції «Вітовський Франкфест» змагалися в трьох вікових категоріях. Наймолодшим вчиткам 5 і 9 років, а найстаршій учасниці – 81. Я беру участь у цьому фестивалі, бо поезія робить людей щасливими. Я полюбляю поезію і читання. Я буду розповідати гумарески. Я не вперше на таких конкурсах, і я підтримую молодь. Я бачу, яка у нас талановита молодь, особливо дітки. Членами журі Вітовського Франкфесту були поет Дмитро Кремінь, поет-пісняр Олександр Сичов, актриса Галина Губова та інші відомі миколаївські митці. Дуже добре, що саме в епіцентрі українського космосу, у сільських районах нашої рідної області проходять такі конкурси читців лірики, читців поезії. Вітовський, недавно Жовтневий район, це дуже потенційно багатий на таланти район. Найкращих учасників Вітовського Франкфесту нагородили грамотами. Усіх переможців рекомендовано до участі у всеукраїнських конкурсах читців-декламаторів. Ну, что вы по этому поводу можете добавить? Я хочу зазначити, що от саме поетичне слово – це є у нашому районі рідкісні жанри. У нашому районі переважають такі напрями мистецтва, як вокальне мистецтво і хореографія. Угу. А поетичне слово, ну, я його особисто вважаю жанром рідкісним і елітарним. Тому що отримати із паперу якусь думку і донести її до широкого загалу, трактуючи особисто, поєднуючи із сучасністю, і щоб вона була зрозуміла тій аудиторії, перед якою виступає, це мені здається особисто надзвичайно тяжко. Буквально вчера мы с Сергеем Николаевичем разбирали стихотворение Дмитра Кременя «Небесное и земное», «Земное и небесное». Так. И мы его разбирали буквально по строчкам, и у нас прям такой диспут между нами произошел, потому что я говорю: слушай, мне кажется, здесь такой смысл. Сергей Николаевич говорит: да нет, но я думаю, что имел в виду Кремень совсем другое, вот это. Говорю, да а что? Мотивация какая была? Почему вы начали это обсуждать? Ну, потому что у нас разное мировоззрение, у нас разный духовный, душевный опыт, интеллектуальный разный опыт. Я знаю в одной области очень много, Сергей Николаевич в другой, поэтому я проецирую свои знания, он проецирует свои знания, и мы под одним и тем же, под одной и той же фразой понимаем, ну, почти разные вещи. Можем понимать, по крайней мере. Ну, такое творчество у Дмитра Дмитриевича, правда же, это да? Это здорово, наоборот. Это здорово, это конечно. Это дает такой большой вот простор думаю, для мысли. Что если вот и как раз ваша задача именно в том, чтобы поднять человека до этой высоты, до высоты такого большущего поэта, как Дмитро Кремень, который находится, живет у нас и творит, вы понимаете? Вот это самое интересное, вот через эти конкурсы и происходит это все такое начальное. Но
Вы же сразу вдогонку, мы сейчас покажем еще один сюжет, вы не только читаете, у вас исполняют то, что уже другие написали, а и сами же хотят что-то такое сочинить, да? Смотрим сюжет. Про конкурс оголосили в серпні у місцевій газеті «Вісник Жовтневщини». Кожен бажаючий міг відправити свої твори для участі в конкурсі, які спершу друкувалися в цій самій газеті. Після чого їх розглянуло компетентне журі в складі представників місцевої влади та громадських організацій, вибрали кращих. І сьогодні у нас підбиття підсумків цього конкурсу – урочиста церемонія нагородження. Наш захід носить деякий такий камерний, салонний захід. Адже це не жанр хореографії, це не жанр вокалу, де займаються безліч різноманітних людей. Це елітарний жанр поетичного слова. Загалом участь у літературному конкурсі взяли 12 учасників, які представили 21 твір. Організатори вирішили не обмежувати поетів за віком або стилем творів. Це якби порух душі. Є щось всередині, та й час чи є, да? Особливо взимку, то воно, як то кажуть, саме лізе на папір. Не можна споживати щастя, якщо ти сам його не виробляєш. Тому я вважаю, читати вірші, писати вірші – це якби дорога двостороння. Нагородження поєднали з виступами художніх колективів та читанням гуморесок. Тож призери отримували грамоти та грошові подарунки в веселій обстановці. Перше місце у кількості 500 гривень, друге місце – 300 гривень, третє місце – 200 гривень. Кращим виявився Валерій Мурга, який посів перше місце завдяки своїй гуморесці. Как вы обходили такой деликатный вопрос, как вот, чтобы этого не было графоманства, чтобы на сцене появились стихи, которые, или проза, которые, ну, достойны вообще где-то, ну, не совсем любительские, будем так, не обидно говорить, как вы этого добиваетесь? Хочу зазначити, що на території Вітовського району є літературне об'єднання «Горицвіт», яке базується на базі Полігонівського будинку культури. І до цього літературного об'єднання входять митці-аматорі поетичного слова. Тобто у нашому районі є когорта людей, які вже тривалий час пробують себе у якості поетів. Ми з ними співпрацюємо. Скажімо, наш місцевий поет із села Полігон, учасник цього ж об'єднання Володимир Шпорт, написав слова до гімну Полігонівської дитячої музичної школи. Потім ці слова були відреговані Дмитром Дмитровичем Креміним. І у Полігонівської дитячої музичної школи на слова місцевого поета за редакцією Дмитра Дмитровича Креміня вже є гімн. Тобто ми співпрацюємо з усіма жанрами. І з декоративно-прикладним мистецтвом, і з вокальним, хореографічним, поетичним. І ще, Віктор Данилович, от повертаючись до ваших слів, хочу зазначити, що створення людини гармонійно розвиненої, мені здається, це справа не лише закладів культури. Тут працює ціла система інститутів держави. Угу. По-перше, на прикладі нашого Вітовського району, так, це заклади культури, як клубного типу, будинки культури, сільські клуби, так і початкові спеціалізовані мистецькі навчальні заклади, це дитячі музичні школи. Надзвичайно велику роль у становленні громадянина, особистості, маленької, грає бібліотеки. У нас на території є одна з найкращих не тільки в Миколаївській області, а й усієї України централізована бібліотечна система, яку очолює заслужений працівник культури України Тетяна Григорівна Стефійчук. Багато вкладає у розвиток дітей загальноосвітні школи, які є надзвичайно потужними в якості професіоналів, так і матеріально-технічної бази. Також велике значення має Центр позашкільної роботи, який при загальноосвітніх школах має свої гуртки і колективи. Тобто уся ця когорта у Вітовському районі, вона направлена на те, щоб із маленької дитини зростити громадянина, який буде патріотом свого краю. Ну, пожалуй, всі ці заведення показують двері, куди може ребенок войти і виразити, да, свої якісь наработки творчі, а насамперед тем основанням, з якого починає рости ребенок в творчості, є сім'я. Являється сім'я і її рівень культури, її рівень емоціональних якихось
умении выразить себя. И вот в семье, я думаю, что закладывается это все, а заклады культуры уже показывают дорогу, двери, куда ребенок может выйти. И Виктор Данилович, как приклад слів Катерины Олександрівни, у нашому районі є вже такі відомі творчі сім'ї. Ну, по-перше, це сім'я Дяченко-Ростовецьких із Пересадівки. Ми щойно слухали пісню Наталі Георгіївни «Мамина вишня». Також у нас є у селі Первомайське родина, яку називають «Засільські солов'ї». Це родина Левківських. Угу. Син, дочка, батько, дружина являються вокалістами. І вони на всіх заходах Вітовського району з задоволенням приймають участь. Також у тому ж селищі Первомайське є родина Дубчаків. Олександр Дубчак, який був презентований на відео, і його мати Тетяна Дубчак, яка також буде вами продемонстрована. Вона є викладачем Первомайської філії Калинівської дитячої музичної школи. Вона є викладачем свого сина Олександра Десятника. Mm-hmm. Тобто у нас є такі сім'ї, скажімо, сім'я із Воскресенська, Риколенко. Олеся Вікторівна Риколенко, директор Воскресенського будинку культури, а її чоловік Павло Риколенко, він очолює наше вітовське козацтво. Тобто ще одна творча сім'я. І всі ці сім'ї надзвичайно харизматичні, надзвичайно унікальні. Вони мають своє обличчя, і саме цим вони цікаві. Катерина. Да. Ну, вот вы вдвоем все-таки чиновники, но никуда же не делаетесь. Так, ну, это так, вы очень громко сказали. Почему громко? Я из-за но не обидно, но я так точно. Но не обидно. Ну как? Методист, директор. Написано же так, директор, методист. Что же такое методика? Для чего она нужна в культуре? Я думаю, что в этом случае можно методику сравнить с воспитанием. И как воспитывают ребенка, прививая ему какие-то социальные нормы данного народа, данной местности. Так, собственно, и в культуре методист – это человек, который планирует развитие и ведет людей по методическому пути. Допустим, я волей судьбы стала директором методического центра Витовского района, и, разумеется, я буду вкладывать в воспитание населения Витовского района те законы социализации, которые вложили мне. Это, ну, такие общехристианские, общечеловеческие ценности, как уважение друг к другу, любовь друг к другу, почитание взрослых. Это более такое снисходительное отношение к детям, к их баловству. И я настаиваю на том, чтобы в каждом ребенке мы видели искорку творчества, потому что, знаете, есть люди, как плоды. Кто-то созревает раньше, кто-то созревает позже. И есть детки, которые в 3-5 лет уже звездочки поют и на всех сценах показывают себя, а есть дети, которые созревают только к 20 годам, а то и к 25. Они морально и психологически готовы выйти на сцену. И это не говорит о том, что те, которые начинают в 3-5 лет, лучше, чем те, которые начинают в 20. Потому что ценность исполнителя – это не временная категория. Ценность исполнителя – это его трактовка произведений. А трактовка зависит от того, сколько у него внутри накопилось хорошего. Доповнюючи слова Катерини Олександрівни, мені на пам'яті прийшов такий вислів Бернарда Рассела, який казав, що способность умно наповнить свободное время есть высшая степень личностной культуры. И вот безпосередньо ось це є головним із напрямів діяльності Вітовського районного організаційно-методичного центру. Тобто конструктивно допомогти керівникам закладів культури сформувати культурно-масові заходи, дозвілля широкого загалу мешканців з аспектами ідеології держави, з аспектами виховання на національних традиціях, з аспектами прищеплення любові до символів українського народу, тобто для гармонійного взрощування патріота сучасної України. Вот на этих словах мы закончим нашу первую передачу о культурной жизни Витовского района и потом продолжим этот разговор в другой передаче. Хорошо? До свидания. Дякую. Всего доброго. До свидания.